Вітаю! Ви дивитеся проект «Репресивна машина Кремля у Криму». У цих програмах я розповім про переслідування та утиски людей, незгодних із захопленням півострова. На прикладах кількох активістів наша команда продемонструє агресивну загарбницьку політику щодо незгодних із окупацією Криму Росією. Події початку окупації Криму активно висвітлювали кримські, українські, російські та міжнародні ЗМІ. З перших днів анексії окупантів бентежила пильна увага журналістів до незаконного захоплення півострова. Всі розуміли, що відбувається порушення міжнародних конституційних та моральних норм. І це висвітлювалося наживо на весь світ. Але продовжуватися так не могло довго. Вже у березні під час так званого референдуму, який не визнала жодна цивілізована країна світу, так звана кримська самооборона чинила опір незалежним ЗМІ. Прикладом таких дій став інцидент журналістом кримсько-татарського телеканалу АТР Шевкетом Наматулаєвим. Він знімав сюжет, як на одній з виборчих дільниць, так би мовити, накручують кількість виборців. За інформацією журналіста, за весь день проголосувало не більше 200 людей. Представники так званої виборчої дільниці стверджували, що проголосувало більше 700. Шевкет із знімальною групою їхав слідом за автівкою з бюлетенями, аби впевнитися, що там не більше 200 реальних бюлетенів, а інші, так би мовити, підкинуті. Але знімальну групу просто посеред траси затримали озброєні люди. Двері в балаклавах, автоматчики, їх було 4 чоловіка. Ми тоді хотіли вже опять в прямий ефір виходити, але поняли, що не успіємо, тому виточили флешку з камери, не стали далі знімати, забросили флешку під полік, щоб не забрали хоча б той матеріал, який у нас був. Ці люди одразу ж приставили автомати, мене, оператора, водителя і ще одного стажера, який вместе з нами був. Попросили вийти з машини, руки на капот, почали перевіряти документи, що на якому основанні, що ми тут знімаємо, на якому основанні ми поїхали за цією колоною, ми об'ясняємо, що ми журналісти, у нас є акредитація. Далі більше. Представники так званої самооборони разом з російськими військовими захоплювали українські частини. Під час одного з таких інцидентів на місце приїхали журналісти, а самооборона напала на представників ЗМІ. Потому что наши журналисты, группа журналистов, как нашего телеканала, так же и иностранных телеканалов, проникла на территорию воинской части. Когда наши журналисты оказались на территории воинской части, в это время началась стрельба со стороны ГСМ, склада ГСМ, и самообороновцы пробили, просто-напросто пробили забор в сторону воинской части. И побежали за журналистами. Журналисты, конечно же, начали спасаться, перебрасывать свои камеры через забор. Это журналист французского канала «Плюс». Его схватили за ногу. Единственное, что он успел перебросить свою камеру. Камеру у нас, и они его оставили в заложники. Перший рік окупації півострова підконтрольні Кремлю силовики та представники так званої самооборони заважали роботі незалежних ЗМІ. Журналістів та операторів били, викрадали, погрожували та відпускали. Іноземним журналістам стало неможливо отримати акредитацію в Криму. Більшість місцевих незалежних телеканалів та сайтів і формагентств закрили або змусили виїхати. Серед них і Кримське агентство новин. Чи не єдиним об'єктивним телеканалом, що залишився працювати на півострові, був АТР. Але і це не могло довго продовжуватися. У січні 2015 року на телеканал перейшли з обшуком. Формальним приводом стало вилучення відео з мітингу 26 лютого 2014 року. Вот сейчас вы видите на территории телеканала ТР порядка 40 человек, которые... Сейчас я даю интервью чуть попозже. Давайте у вас там ваш директор. Ну, я даю интервью. Это мое понимаю. Право. Нет, нет. Это мое право, ваш, дайте. Какой директор? Я сама генеральный директор. По нашим данным, эта акция, скорее всего, спланирована и организована крымским правительством. Время от времени АТР испытывал давление. Но силовые санкции против нашего телеканала до сих пор не решались применять, так как мы не нарушали и не нарушаем закон. Но, видимо, нынешнюю кримську власть не устраивает само существование неподконтрольного ей телеканала. Після цього телеканал АТР довго не міг отримати російську ліцензію на мовлення, яка була необхідна для роботи в окупованому Криму. Керівництво 6 разів надсилало усі необхідні документи, але щоразу знаходилася формальні причини для відмови. З Криму почали вичавлювати останній непідконтрольний Кремлю телеканал. Пожалуйста, поступали ли вам предложения о том, чтобы продать телеканал? Конечно, конечно поступали. Они поступали так, или ты продашь, или мы заберем силой.
пожалуйста, вот. Ми забрали то, ми забрали те, заберемо її. Ти що думаєш? Хто прийде тебе захищати, що? 31 березня 15-го року – останній день роботи АТР в Криму. Ніч на 1 квітня телеканал припинив мовлення. Останніми кадрами стали співробітники першого кримсько-татарського телеканалу, які співали гімн свого народу. Того ж 15-го року АТР, як і більшість кримських незалежних ЗМІ, переїхав до Києва, звідки виновив своє мовлення. Тим часом підконтрольна Кремлю влада Криму почала полювання на незалежних журналістів, які залишилися на півострові. Одним з них став найавторитетніший – кримський журналіст Микола Семена. Після анексії він писав статті для «Крим Реалії» – проєкту «Радіо Свобода України». В своїх матеріалах Микола аналізував події в анексованому Криму. 19 квітня 2016 року до 66-річного заслуженого журналіста України прийшли із обшуком. Шукали екстремістську літературу. В той же день відбулися обшуки ще у кількох відомих журналістів та фотокореспондентів Криму. Під час обшуку стало зрозуміло, що ФСБ знає, які статті для яких ЗМІ писав Семена останнім часом. У комп'ютер Миколі Семені встановили вірус-шпигун. Він передавав зображення із монітору до ФСБ. Семену звинуватили у написанні статті, в якій нібито містилися заклики до порушення територіальної цілісності Російської Федерації. Сам Микола Семена не визнав провину та не пішов на угоду зі слідством. За ці 4 роки ми втратили більше 50 наших колег. Майже 60 колег, з них половина, 28, які були змушені виїхати під тиском російських спецслужб, російських властей, які були змушені покинути анексований півострів і виїхати за його межі на материкову Україну. І ще приблизно стільки журналістів наших колег були змушені припинити з нами співпрацю через погрози, через тиск. Микола Семену внесли до переліку екстремістів та терористів Росії. Йому заборонили виїжджати з Криму. Он не хоче поступатися своїми принципами. Он вважає, що це його мнение, і воно должно і могло бути услышано, може бути, навіть в різкій формі. Ми також вважаємо, що він журналіст, і він вправе висказувати більш різкі судження, в тому числі на основі Європейської конвенції по правам чоловіка. За час слідчих дій здоров'я Миколи Семени похитнулося. В нього почалися проблеми зі спиною та серцем. У Києві йому готові надати медичну допомогу, але Росія не зважає на необхідність лікування. 22 вересня 2017 року Миколу Семену засудили до 2,5 років умовно. Йому заборонили займатися публічною діяльністю впродовж 3 років. З часом строк заборони професійної діяльності зменшили – до 2 років. Зараз Микола Семена мешкає в Сімферополі та чекає закінчення строку ув'язнення. У нього забрали найцінніше – право на професійну діяльність. А у світу забрали право на об'єктивне висвітлення життя в умовах окупації.